Слава Україні! Сьогодні ми з вами поговоримо, що робити, якщо ви провалилися під лід. Не панікуйте, утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Кличте на допомогу. Намагайтеся вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки і почергово витягуючи на поверхню ноги. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзіть в той бік, звідки прийшли, де міць льоду вже відома. Бережіть себе та своїх близьких. Thank you.